З 30 червня по 1 липня у Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат міста з плавання синхронного. Змагання приймав спорткомплекс «Зоря», єдиний наразі басейн, де представники водних видів спорту можуть і тренуватися, і змагатись. Найголовніше, що ми маємо можливість тут працювати. Це дуже гарний басейн і те, що ми маємо можливість тренуватись у своєму рідному місці, жити у своїх рідних домівках, це надважливо для нас. І це найголовніше. Чемпіонат розпочався з урочистого відкриття. Секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько, директорка ДЮСШ Україна Сергій Гуменюк та виконуючи обов'язки начальниці міського управління спорту Світлана Артюх привітали спортсменів та глядачів і подякували Збройним силам України за можливість проведення таких змагань взагалі. Нас є люди у формі. Дякуємо вам та всім військовим, які сьогодні сміливо боронять нашу країну. Далі був показовий виступ досвідчених спортсменок і безпосередньо самі змагання, на які, не дивлячись на складні часи, Федерація синхронного плавання Миколаївської області та КДЮСШ Україна змогли зібрати непоганий склад учасників. Взагалі у нас 35 учасників. Це вихованці КДЮСШ Україна та школи вищої спортивної майстерності Миколаївської області. Також приймають участь у другому дні змагань спортсмени Федерації синхронного плавання, які розпочали свою роботу нещодавно, зовсім 2 місяці тому. Як бачимо, були і дебютанти, для яких ці змагання запам'ятаються особливо. Також за медалі змагалися і вже титуловані спортсменки, серед яких срібна призерка України Мар'яна Теливна. Вона поділилася враженнями від повернення до басейну в рідному місті. До того, як ми сюди повернулися, ми продовжували тренуватися у Хмельницькому, а потім вже повернулися сюди і нам набагато краще тут зараз у рідному місті. Як працювали після початку повномасштабного вторгнення представниці плавання синхронного, розповіла Олена Шумілова. Близько 9 місяців ми працювали у місті Хмельницький. Нас прийняли туди безкоштовно, у цей басейн. Із зборами нам допомагало управління у справах фізичної культури та спорту Миколаївської міської ради та управління молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації. Ми прийняли участь у 4 змаганнях. Це чемпіонати України серед дорослих, чемпіонати України серед юніорів та командні чемпіонати України. Ну, а цей чемпіонат – це перший крок до відновлення змагань з плавання синхронного у нашому місті, які до повномасштабного вторгнення проводились щорічно. Щодо результатів, найкращими серед солісток у своїх вікових категоріях стали Мар'яна Теливна, Анна Кірова, Яна Артеменко та Ксенія Іонел. Перемогли серед дуетів Анна Кірова та Анна Арсентьєва, також серед переможниць і Олександра Шумілова. Ну, а тренери КДЮСШ Україна чекають і на нових вихованок та вихованців. Тож наостанок трохи мотивації щодо того, чому варто приводити дітей на заняття плаванням синхронним від кандидатки у майстрині спорту України Анни Кірової. Все плюс, що ти не хворієш, що у тебе нічого не болить, що в тебе хороший настрій, в тебе є подруги, краще, що в тебе є все. Сергій Мельников, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.